Іван Шевцов, підполковник, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону, з нами на зв'язку в марафоні. Вітаємо вас, пане Іване. Доброго ранку, друзі. Отже, враховуючи те, що на даний час подано за всю Державну прикордонну службу 7200 заявок, то можна вважати кампанію успішною. Так, які зараз темпи по набору до резерву? Розкажіть, будь ласка, і який загальний портрет добровольця до ваших підрозділів? Станом на сьогодні вже подано 7300 заявок, тобто вже більше. Ця кількість людей, які охочі вступити до лав сталевого кордону, щодня збільшується. Але штат вже набраний, і ми, як ви і казали, формуємо резерв. Станом на сьогодні обличчя сталевого кордону – це хлопці, вмотивовані хлопці віком від 25 до 40 років. Є і молодші, є і старші, але основний костяк – це 25-40 років. Скажіть, будь ласка, звідки найбільше подають заявок, особливо якщо говорити про той основний кістяк основних вмотивованих, хто прийшов? Тому що є ж абсолютно нові люди, а є ті, хто на 50%, ми так розуміємо, це люди з досвідом. Так, 50% – це особовий склад, який вже пройшов бойові дії, які були на Херсонському напрямку, і це і захисники Маріуполя, і ті, що вже були на Бахмутському напрямку. Але половина – це добровольці. Основна маса – це з Західної України, з Півдня України, це Одеська область, Івано-Франківська область, Київщина, Черкащина. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, детальніше про взагалі сталевий кордон і, зокрема, про певні особливості так, вашої бригади гвардії наступу. Гасло, чому воно саме таке, чому обрали, так, і, скажімо, як під цим гаслом міг би виглядати ідеальний штурм та або ж ідеальне застосування бійців вашої бригади? Там, де є кордон, там в обов'язковому випадку повинні бути прикордонники. Так як прикордонники перші зустрічають ворога, в мирний час прикордонники перші зустрічають подорожуючих і останні провожають подорожуючих. А зараз у військовий час прикордонники – це були ті перші хлопці, перші бійці, які зустріли бой. Тому на сьогоднішній день наше гасло – перші з честю, перші в наступі. Чому перші в наступі? Тому що в Державній прикордонній службі це перша бойова бригада, яка має на озброєнні і артилерію, і підрозділи аеророзвідки, ПЗРК. Тобто це та бригада, яка має все необхідне оснащення для того, щоб вести контрнаступальні дії і разом з іншими силами оборони звільнити окуповані території. Уточню, це перша в історії взагалі існування Державної прикордонної служби України наступальна бригада, правильно? До того... Так, саме так. Вона і за штатом, і за чисельністю, і за озброєнням найбільша і унікальна. Скажіть, будь ласка, а нинішні працівники прикордонної служби, вони можуть вступати в гвардію наступу? Так, звісно, у нас вже є половина, напевно, з загального штату. Це ті військовослужбовці, які вже проходили службу в Державній прикордонній службі, на інших напрямках, в інших прикордонних загонах і самостійно виявили бажання проходити службу саме тут, у нас, в сталевому кордоні. А як це відбувається з точки зору працевлаштування? Тобто вони і лишаються там, де вони були безпосередньо працевлаштовані? Чи це відбувається певна переорієнтація, це... Поясніть ці моменти. Вони так само, звичайно, під вашим... Ми всі являємося військовослужбовцями Державної прикордонної служби. Сталевий кордон входить в склад Державної прикордонної служби. Просто військовослужбовці переводяться з інших прикордонних загонів у 15-й мобільний прикордонний загін «Сталевий кордон». Тут цікавіше, набагато цікавіше, ніж в інших підрозділах.
Зараз на даний момент загальна протяжність кордону, який доведеться охороняти і на який доведеться виходити, тисячі кілометрів. Але, от, наприклад, є ще у нас 950-кілометрова лінія фронту. Застосування сталевого кордону, воно почнеться відразу з моменту контрнаступу чи з моменту виходу на кордони того ж 1991 року? Застосування сталевого кордону почнеться з моменту контрнаступу. Ми разом з іншими силами оборони будемо звільняти наші території. А потім вже по виходу на державний кордон 1991 року ми будемо займати оборону до тих пір, поки в міжнародному просторі це питання не буде вирішено на законодавчому рівні. Після того, яке існування саме бригади гвардії наступу «Сталевий кордон» ви бачите? Ну, тому що при умовному завершенні бойових дій, чи будуть потрібні ось такі бійці із таким функціоналом? На мою думку, найближчі декілька років нам ще необхідно буде мати такі підрозділи, бойові підрозділи. І охорона державного кордону в майбутньому вона буде зовсім інша. Як з Білорусією, так і з Російською Федерацією необхідно буде охороняти кордон військовим методом. Не так, як правоохоронний орган, як ми це здійснювали раніше, а військовими формуваннями. І застосуванням важкої техніки, і застосуванням блокпостів, окопи, загороджений паркан, протитанкові рви, воно все залишиться навіть після закінчення бойових дій, я думаю, що на кілька десятків років. Час просто табличок на кордоні. Кордон не проходь, пане Іване, давно минув, особливо з повномасштабного вторгнення росіян, коли просто кордони були наші незахищені. Дякуємо вам і скажіть, будь ласка, ми почали нашу розмову з того, що було продано 7200 заявок, але зараз добір триває, тому що треба сформувати резерв. Тобто 7200 це вам достатньо, чи все-таки до 10 тисяч будете добирати, не враховуючи резерв? Все залежить від того, скільки людей виявить бажання проходити службу. Ми все ж таки кажемо, що це резерв. Можливо, будуть інші бачення створення інших підрозділів такого гатунку або збільшення штату нашого підрозділу. Тому резерв мати необхідно. І до кінця місяця рекрутингова кампанія продовжується, і усі бажаючі можуть подати заявки через ЦНАПи до сталевого кордону. Так, там цілком зрозуміла проста процедура. Іван Шевцов, підполковник, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону, був з нами на прямому зв'язку.